Волинь найбільше експортує машини та меблі, а імпортує нафту. Обсяг проданих товарів в регіоні станом на початок цього року збільшився майже на 43% і становив 63 мільйони доларів. А от імпорт зріс лише на 5% і склав 96 мільйонів доларів. У загальному обсязі експорту товарів переважали машини та механізми, електротехнічне обладнання, деревина і вироби з деревини, меблі, продукти рослинного походження. А от купляли з-за кордону мінеральні палива, нафту і продукти її перегонки, машини, засоби наземного транспорту, крім залізничного, пластмаси, полімерні матеріали, каучук, гуму, недорогоцінні метали та вироби з них. Значну частину імпорту склали живі тварини та продукти тваринного походження. Основними партнерами були країни Європейського Союзу. Їх частка становила 82% у експорті та 65% в імпорті товарів.